Блять, з тобою співать тобі думу, що ти ж нашептав. Порай мені ще раз, де діти з журбою. Я не одинокий, ні, я не сирота. Є у мене діти, та де їх поїти? Заховать з собою гріх, душа жива. А може і легше буде на тім світі, як хто прочитає ті сльози слова. Чи так вона щиро над ними ридала? Чи так вона щиро над ними ридала? Ні, не заховаю, бо душа жива. Як небо блакитне, не маємо краю. Так душі почину і краю немає. А де вона буде? Химерні слова. Згадайте, хто-небудь її на сім світі. Безславному тяжко цей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадати. Вона вас любить.